Після 22-ї години школярі мають перебувати вдома. Такий головний меседж конкурсу соціальної реклами. На кольорових плакатах переконливі ілюстрації, що ж краще для дитини – спати в теплому ліжку чи тинятись нічними вулицями. Автори всіх робіт – самі учні, котрі працювали в командах під час проекту «Кожна дитина має право на піклування батьків, громади і держави». Ми намалювали плакат те, що дитина знаходиться на вулиці після 22-ї години і дівчинка, яка знаходиться паралельно вдома. Те, яку вона освіту здобуває, деякі чарівні права вона має, і те, що вона висипається. Людина, яка знаходиться на вулиці, вона відбувається ніби вплив середовища на неї, тобто алкоголізму, тютюнопаління, багато чинників нічного життя. А дитина, яка знаходиться вдома, вона в безпеці, про неї турбуються її батьки. Окрім конкурсу соціальної реклами, школярі відвідували правові тренінги, зіграли у квест і турнір, тож тепер знають, як захищати свої права. А заключним етапом проекту стане виготовлення зовнішньої реклами на бікбордах міста. Ця соціальна реклама, вона виготовлена дітьми, і тому для дітей, їхніх ровесників, вона є близькою і зрозумілою. І це, напевно, дуже велике досягнення, якщо вона буде розміщена в соціальній рекламі міста.